Вітання всім нашим телеглядачам. Мене звати Анатолій Андрієць, я лікар-акушер-гінеколог, і це програма «Точка А». Як часто бувало, що ви соромитесь звернутися до гінеколога та самостійно гуглили свої симптоми та самі ж собі виставляли діагноз? На ці та інші запитання ми з вами поспілкуємося у нашій телепередачі. Отже, сідайте зручніше, наш прийом розпочинається. Отже, протягом останнього тижня на офіційних інстаграм-сторінках мої, доктор Андрієць та телеканалу Сі4 було відкрите віконце, де ви могли задавати ваші запитання. Отже, наразі я буду давати відповіді на найпоширеніші ваші запитання. Отже, перше запитання – ваша думка на рахунок менструальних чаш. Менструальна чаша – це досить сучасний і новий метод, котрий допомагає жінкам притримуватися своєї гігієни саме в період менструальних виділень. Це досить комфортний метод для тих жінок, для яких, наприклад, варіації прокладок або ж піхових тампонів є некомфортний, і вони бажають дещо довше подовжувати період заміни саме такого гігієнічного методу. Вони є різних розмірів, в принципі форма в них абсолютно ідентична, але вони відрізняються виключно за своїм об'ємом та розміром. Вони комфортні для жінок, які вже живуть статевим життям, виключно для дівчаток, які ще не живуть статевим життям, цей метод гігієни, він є некомфортним, тому що вони його не можуть використовувати. І чим надалі я на консультаціях зустрічаюся з жінками, котрі висловлюють досить багато позитивних відгуків стосовно саме менструальних чаш. Тому це є адекватний, хороший та комфортний метод під час менструальних виділень. Отже, наступне запитання. Тонкий ендометрій після вишкрибань. Як уникнути вишкрибань, якщо це завмерлі вагітності? Насправді така ситуація може зустрічатися досить часто, саме те, що пов'язано з тонким ендометрієм після агресивних втручань в порожній нумадки. Такі втручання можуть бути спровоковані не лише ситуаціями, коли є завмерлі вагітності, такі методи внутрішньої маткової хірургії можуть бути і спровоковані або ж поліпами в порожнині матки, або ж міомами, або ж надмірними менструальними виділеннями, які вже переходять в етап кровотечі. На щастя, на сьогоднішній день є зовсім альтернативний метод, аніж сліпого втручання в порожнину матки, це є гістероскопія, котра досить поширено використовується при таких органічних проблемах, як поліпи порожнини матки, міоми, які деформують порожнину матки, гіперплазії, потовщення ендометрія. Те, що стосується саме ситуації з завмерлими вагітностями. В моїй практиці я комбіную, скажімо, хірургічне втручання при такій, на жаль, неприємній ситуації. Перш ніж виконувати забір з порожнини матки, ось цієї тканинки, цієї вагітності, яка, на жаль, не продовжила свій розвиток, ми ціленаправлено заходимо в порожнину матки, і так як ви бачите мене зараз на своїх телеекранах, так, я маю змогу побачити абсолютно все, що розташовується в порожнині матки. Знаючи чітке місце локалізації тканини плідного яйця, після цього ми виконуємо так звану вакуум-аспірацію, тобто не виконується сліпе вишкрибання агресивним інструментом, котрий називається кюретка. Вводиться спеціальний інструмент в порожнину матки, де створюється від'ємний тиск, створюється вакуум, відповідно вся тканинка аспірується з порожнини матки, після чого ми прицільно, повторно заходимо гістероскопом в порожнину, оглядаємо, де ще є залишки плодових тканин, і вони прицільно видаляються. І саме така методика дозволяє попередити агресивну травматизацію функціонального шару порожнини матки. Як наслідок, ми зменшуємо вірогідність вже в подальшому, коли відновиться новий менструальний цикл, тонкого росту ендометрію. Тобто він буде залишатися абсолютно правильним, хорошим, такий, який був до цієї неприємної ситуації, котра закінчилася завмиранням вагітності.
Отже, ми продовжуємо. І наступне запитання. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, на якому терміні покаже дитинку на ультразвуковій діагностиці? Наперед дякую. Отже, те, що стосується ультразвукової діагностики та термінів вагітності, коли ж ми маємо змогу побачити те омріяне маленьку, омріяну маленьку картинку, маленьке дитятко, яке лише починає свій розвиток в порожнині матки, у своїй матусі, це термін більше 6-7 тижнів вагітності. Окремо, як визначити, який же термін вагітності, на якому терміні вагітності ви перебуваєте, завжди потрібно рахувати від першого дня останньої менструації. Не від дня, коли відбулося зачаття, не від дня, коли з'явилася затримка, а саме від першого дня менструації, саме менструального циклу, в котрому ви отримали настільки бажану вагітність. Отже, перший день рахуємо тиждень від першого дня, це вже буде перший тиждень, і додаємо 7 днів, 7 календарних днів. Відповідно, таким чином ми маємо можливість вирахувати термін вагітності. І в терміні більше 6-7 тижнів при попередньому ультразвуковому огляді лікар вже може побачити в порожнині матки характерну картинку, котра буде говорити про те, що ваша бажана вагітність розвивається саме в порожнині матки і має свій правильний розвиток. Або ж, якщо, не дай Боже, є певні патологічні стани, їх також можна запідозрити і вчасно попередити від надзвичайно неприємних наслідків. Всі наступні обстеження, так звані скринінги, є 3 ультразвукових скринінги, ви далі будете проходити після 10, 20 та 30 тижнів вагітності, але це все ви вже будете коригувати, власне, з своїм лікарем-перинатологом. Отже, ми продовжимо і наступне запитання від наших телеглядачів. Доброго дня вам! Чи можливо зберегти матку та труби при міомах або множинних міомах? Питання надзвичайно цікаве і патологія, яка надзвичайно поширена. І як завжди я говорю при очних консультаціях, вибір шляху в такому випадку, їх є декілька. Ми можемо взагалі нічого не робити, коли діагностовані міоми, і просто спостерігати за тим, як вони будуть збільшуватися в своїх розмірах, своїй кількості, і коли вони почнуть або ж продовжать себе проявляти в досить неприємній формі, яка може проявлятися болями, кровотечами, зміною та деформацією передньої черевної стінки, тобто животика, за рахунок своїх розмірів. Те, що стосується органозберігаючої або більш радикальної хірургії. Я не зупинюся повторюватися, що кожний об'єм оперативного втручання має мати свою чітку ціль і розуміти наслідки після такого оперативного втручання. Якщо ж, наприклад, це пацієнтка молода, котра ще не виконувала свою репродуктивну функцію або яка ще має плани та бажання на вагітності та пологи, ми завжди намагаємося виконати органозберігаючу хірургію, оскільки ми бачимо наслідок цієї хірургії. А наслідок цієї хірургії – це отримання бажаної вагітності. Чому саме така риторика? Якщо вже в порожнині або в тілі матки почали з'являтися такі доброякісні пухлини, відповідно, хірургія допоможе нам забрати сам наслідок такого патологічного процесу. Тому після хірургії або ж пацієнтка одразу або через деякий період часу має отримати таку бажану вагітність, або ж задуматися про гормональну контрацепцію, тому що вірогідність повторного утворення міом в структурі тіла матки надзвичайно висока. Якщо ж, до прикладу, це пацієнтка, котрі вже за 40 років, близько 40, близько 50, або ж це період менопаузи, є міоми, котрі проявляють себе болями, кровотечами, дискомфортом, які змінюють позитивну якість щоденного життя, найбільш обґрунтованим і правильним методом хірургії в такому випадку це є більш радикальна хірургія.
котра собою передбачає видалення тіла матки разом з шийкою або ж без шийки матки та матковими трубами. Яєчники в більшості випадків, там де немає злоякісної патології, вони зазвичай залишаються і підтримують свою ендокрину, тобто гормональну функцію, незалежно від віку пацієнтки. Тому ще раз повторююся, в нашому арсеналі хірургічних дій ми можемо виконувати як і органозберігаючі, так і радикальні оперативні втручання. Але запам'ятайте, кожна ситуація, вона є індивідуальною, і кожна пацієнтка – це є індивідуальний організм, індивідуальна історія, яку потрібно продумати ще на майбутнє, не лише на момент візиту та вибору або ж бажання хірургії. Для більшої конкретизації відповіді на дане запитання умовно, уявімо собі дві пацієнтки. Одна пацієнтка, якій 35 років, котра лише один раз вагітніла, і на момент візиту до гінеколога в неї діагностують дві міоми розмірами 5 та 8, до прикладу, сантиметрів. Це величезні міоми, це не маленьких розмірів. І пацієнтка однозначно переконана в тому, що вона ще буде планувати вагітність. Хоча матка з такими міомами, вона має досить гігантські розміри, якщо так можна говорити. Звичайно, в такому випадку 35 років молода пацієнтка, молода жінка, котра ще планує вагітність, ми будемо орієнтуватися на органозберігаючу хірургію, на лапароскопію, де буде виконано 3 або 4 маленьких проколи, буде виконано весь об'єм оперативного втручання, видалені лише міоми, тіло матки збережене. Пацієнтка на наступний день повернеться додому і за максимум 4-5 місяців зможе розпочинати свій період підготовки до наступної вагітності. Або ж, до прикладу, це пацієнтка, якій 45-50 років, в якої також є 2 або ж 3 міоми розмірами 5, 6, 8 сантиметрів, котра однозначно висловлює свою думку, що більше вона вже вагітніти не буде, що в неї вже є внуки. І їй насправді в такому випадку вже складно, і вона стомилася від постійних болей, від надмірних менструальних виділень. І в такому випадку ми будемо обговорювати момент більш радикальної хірургії саме для того, щоб покращити пацієнтці якість життя. Тому все абсолютно індивідуально. Отже, крайнє запитання для сьогоднішнього нашого випуску. Чи не нашкодить здоров'ю, якщо припинити приймати протизаплідні, але не вагітніти? В даному випадку потрібно перш за все задатися питанням, чому ви починали приймати контрацептивні препарати? Якщо ж дані контрацептиви, котрі ви приймали, ви їх починали виключно з ціллю контрацепції, окей, будь ласка, ви завершуєте їхній прийом, правильно завершуєте їхній прийом. Можливо, дещо зміниться ваш менструальний цикл, можливо, ні. І на характер, якість функціонування вашого жіночого організму це не буде мати ніякого впливу та ніяких наслідків. Якщо ж першочергово ви отримали рекомендацію стосовно прийому комбінованих оральних контрацептивів або ж, простими словами, гормональних контрацептивів, в зв'язку з тією чи іншою проблемою, то після завершення прийому ця проблема може повернутися. Це могли бути проблеми нерегулярних менструацій, це могли бути проблеми кровотечі, це могли бути проблеми доброякісних пухлинних утворень або ж в структурі яєчників, або ж в структурі тіла матки. Тому не забувайте, що такі ситуації після завершення прийому гормональних контрацептивних препаратів, вони можуть повернутися. Тому те, що стосується використання протизаплідних препаратів, воно ні в якому випадку не має шкодити вашому повсякденному життю. Чи ви їх приймаєте виключно з ціллю контрацепції, чи ви їх приймаєте з ціллю попередження будь-якихось патологічних процесів, вони виконують виключно позитивну функцію. І боятися їх завершити не потрібно, так само, як не потрібно боятися їх приймати виключно з ціллю контрацептивної функції.
Отже, ми завершили сьогодні наш прийом. Я дав відповіді на найпоширеніших 5 запитань від наших телеглядачів. Нагадую, що слідкуйте за інстаграм-сторіночкою «Доктор Андрієць» та телеканалу «Сі4». І як тільки ви побачите відкрите віконечко для запитань до програми «Точки А», цікавтеся про своє найдорожче жіноче здоров'я. З вами був ваш лікар Анатолій Андрієць. Бережіть себе!